власники завжди кажуть. Тоню, скажіть правду. Тоню, скажіть правду. Але правди не існує. У кожного своя правда. Колись я була найкращою фігуристкою у світі. І це у біса було гарно? Не лайтесь тут. Я не лаюся, лярво. Хто це? Вже шпекнулись? Ми хочемо бачити нормальну американську сім'ю. У мене немає нормальної американської сім'ї. Ти каталася, як вайлувата лесба. Тобі не соромно? Усе життя мені торочили, що я не здара. Але знаєте, певно це не так. Як мені тут пробитися? Ми також оцінюємо презентацію. Відсмокчи! Тепер ми маємо відігратися. Я знаю декого. Його ім'я – це табу. Дерек. Преса хотіла, щоб я була лайном. А в мене були свої правила. Що відбувається? Ми з ФБР. Вони щось знають. Що ви можете сказати про Тоню Гардінг? Не знаю ніякої Тоні Гардінг. Ви ж її охоронець. Ти мене хоч в дитинстві любила? Я зробила з тебе чемпіонку. Знала, що ти мене зненавидиш. Це материнська жертва. Ти прокляла мене. Америка. Тут хочуть когось любити. Але й хочуть когось ненавидіти. Ей, та ви що? Тільки зовсім хвора людина розбиватиме другу коліно. Хто так робить з другом? Я Тоня. Ну годі вже.